Власна марка – ефективний шлях до збільшення маржинальності рітейла. І поки мережі працюють над формуванням портфелів ВТМ та пошуком ексклюзивних асортиментних пропозицій, виробники шукають нові шляхи співпраці з рітейлом, інструменти зниження собівартості виробництва та шляхи збереження своїх брендових товарів на полицях, які все частіше відчувають на собі тиск власної марки. Трейдмастер Груп зібрав під одним дахом 270 власників і топ-менеджерів компаній-виробників та експертів від провідних роздрібних мереж України і сусідніх країн, аби разом вирішити питання власних торгових марок. На мій погляд, це одна із кращих конференцій в Україні, посвящена, власне, торговим маркам. Вопрос достатньо специфічний, але він в последнее время приобретает все более и более актуальное значение для сетевого ритейла. И то, что компании Трейдмастер удалось собрать такой звездный состав выступающих и внимание участников этой конференции, приехало очень много гостей, говорит о том, что эта проблема действительно актуальная. Експерти певні, що власні торгові марки – це ключ до якісного продукту. Особливо вигідно це буде для споживачів, адже люди матимуть змогу придбати продукт за більш вигідною ціною, а головне – зможуть бути впевненими в його якості. Ми намагаємося і контролювати постійним лабораторним контролем, да, проведенням. Ми проводимо аудити всіх наших постачальників. Обов'язково ми встановили достатньо жорсткі вимоги. Загалом, якість продукції власних торгівельних марок, як на мене, достатньо висока в Україні. Фахівці переконують, що власні торгові марки – це майбутнє України. Сейчас неуклонно росте доля собственных торговых марок, которые сети реализуют в своих магазинах. И я думаю, что дальше этот уровень будет еще больше и больше. Это всемирный тренд, так есть во всем мире. Організатор «Трейдмастер» упевнений, щорічна конференція «Національний проект розвитку контрактного виробництва» та переговори, які відбулися між учасниками ринку, сприятимуть у появі на полицях супермаркетів нових товарів під власними торговими марками. А також це підвищить якість продуктів для кінцевого споживача і допоможе зростанню ефективності бізнесу рітейлерів та виробників на території нашої країни.